Поруч від мене боєць із Марокко. Йому 24 роки. Зріст 191 сантиметр. Вага 112 кілограмів. Чемпіон світу з козацького двобою. Чемпіон світу з ММА. Мохамед Бен-Яхья! Праворуч від мене боєць із Харкова. Йому 30 років. Зріст 208 сантиметрів. Вага 100 кілограмів. Кандидатом в майстри спорту з боксу Олексій Фільчаков. Бійці на центр. По затилку, по спині не б'ємо. Слухаємо мої команди. Пожали руки. По углам. Пані та панове, технічним нокаутом на першій хвилині 47 секунді першого раунду перемогу здобув боєць із Марокко Мохамед Бен-Яхья!